Як плани звільнення української Кубані пов'язані з військовими у Бердичеві? Чому між гетьманом Скоропадським і директорією бердичевляни обрали Симона Петлюру? Про це ви можете дізнатися тільки на моєму каналі, тому прямо зараз підпишіться, щоб не прогавити головного. В травні 1918 року кубанська делегація на чолі з Рябоволом їде до Києва та просить у гетьмана Павла Скоропадського зброю для опору більшовикам. Обговорюється Федерація України та Кубані. Скоропадський передає їм 10 тисяч рушниць, 5 мільйонів патронів та 50 тисяч снарядів. Все це їм потрібно для боротьби з більшовиками. 23 червня 1918 року у Новочеркаську ухвалено рішення про союз з добровольчою армією Денікіна. Але у гетьмана амбітні плани щодо Кубані. На допомогу повстанцям він готує потужний десант. Хоче висадити на Тамані 15-тисячну дивізію генерала Зураба Натієва. Одночасно на Київщині готує добровольчий окремий Чорноморський кіш. І починається він, як ви гадаєте, де? Правильно, у Бердичеві у вересні 1918 року. Нагадаю, на той момент наш рідний Бердичів – це повітове місто Бердичівського повіту Київської губернії. Нове військове формування складається з 3 піших куренів, артилерійського дивізіону, кінного дивізіону, інженерної та комендантської сотні. Вояки складали присягу на вірність українській державі. Старшини підписували контракти. Козаки призивалися відповідно до закону про загальний військовий обов'язок. Військовослужбовцям заборонялося перебувати у складі будь-яких гуртків, товариств, партій, комітетів і інших політичних організацій. Проте через саботаж проросійських чиновників формування коша затягується і експедиція зрештою зривається. Далі події відбуваються буквально карколомно. 11 листопада 18 року завершується Перша світова війна. Німецька імперія припиняє своє існування та мусить вивести війська з окупованої території. Для уряду української держави ця подія означає послаблення влади, адже німці фактично тут стримували червону комуністичну загрозу. Вже в ніч з 13 на 14 листопада тут, на Київщині, в Білій церкві проголошено створення директорії з метою повалення влади німецького командування і уряду. Гетьман Скоропадський вже 14 листопада проголошує федеративну грамоту, якою зобов'язувався об'єднати Україну з майбутньою небільшовицькою Російською державою. Суспільний шок можна порівняти з моментом, коли Янукович не підписав асоціацію з ЄС, що призвело до Революції Гідності. Найбільша помилка – життя Скоропадського. Віра в хороших русських. Про це він буде шкодувати до кінця своїх днів, але це вже інша історія. Адже за 2 дні, 16 листопада, почалося повстання, яке було підтримане частиною військ Української держави під командуванням Симона Петлюри. Наш Бердичівський дивізіон переформований в Перший Чорноморський кінний полк. Командиром полку призначено сотника Міляшкевича. Військові виступили з Бердичева проти урядових військ, які оборонялися під Києвом. Разом з артилерією січових стрільців директорія взяла владу у столиці. Ніколи не вірте русським. Сьогодні, в час війни з московським окупантом, рівно через 100 років, варто нарешті усвідомити очевидні речі, про які завжди казали українські націоналісти, і були безумовно праві. Звільнення української Кубані сьогодні знову частково пов'язане з бердичевлянами. Але про це я вам обов'язково розповім після перемоги Збройних сил України. А щоб не прогавити, обов'язково зараз же підпишіться на мій канал. Знання – це сила. Слава Україні!